Луцьк – чудове українське старовинне місто, хоча далеко не всі про це і знають, і розуміють взагалі історичне значення цього міста, як і всієї Волині. Але Волинь згадується, в принципі, як один з старовинніших слов'янських регіонів ще, в принципі, до загальної відомості про Русь. Справа в тім, що в арабських джерелах згадується, що колись, це арабське джерело, здається, 9 століття, там згадується, що колись всі слов'яни були єдині і керував ними правитель народу Валінанна, який одночасно був і правителем для всіх інших слов'янських народів. Оце Валінанна – це, по суті, справи Волинь чи волиняни. Тобто правитель народу Валінанна – це, по суті, правитель волинян. Ну і також далі згадується 70 міст Волині, хоча під цією Волинью мається на увазі не тільки нинішня Волинь, а регіон набагато більший. Це ділення своїх територій на 70 центрів, це те, що Волинь успадкувала ще, власне, від антської держави. Але оцей, власне, правитель народу Валінанна, який в той же час був і правителем для всіх слов'ян, згадується в арабських джерелах як Маджак чи Маждак, враховуючи, що це арабська мова, є проблеми з однозначним тлумаченням цього слова. Але якщо шукати в західних історичних джерелах схоже ім'я, то буде єдиний аналог. Це, власне, батько Атили. Батько Атили, якого так і звали Маджак чи Маждак, інколи також транскрибують як Міндаук. А от, власне, зображення князя Любарта. І, власне, князь Любарт був вже родичем іншого Міндауга. Це, власне, монети тих часів, власне, документи, які позначають, в принципі, історичний статус і так далі. Ну і, власне, зараз ви вже бачите сам замок Любарта. Але ще трохи скажу про сам Луцьк, бо Луцьк стародавніший за багато тих міст, які зазвичай вважають древніми. Він набагато давніший за російську Москву, яка весь час претендує на якусь надзвичайність і древність. Він набагато древніший за багато інших міст Східної Європи. І перша його згадка є за 1085 рік. Якщо вперше він згаданий, вперше Луцьк згаданий за 1085 рік, це означає, що він не міг бути збудований в 1000, наприклад, 84-му чи навіть якомусь 1050 році. Він мав бути збудований щонайменше, щоб стати таким відчутним, хоча б регіональним центром, він мав вже прожити бажано кілька століть. Тобто він набагато давніший, скоріше за все, що і за Новгород-Ільменський, і за ряд інших тих міст, які зазвичай вважають такими центрами давньої Русі. Але то розпіарені міста, а це місто, яке на протязі століть відігравало, в принципі, важливу роль, і нікуди ця роль не зникала. В цьому місті є прекрасний замок Любарта, який, власне, зараз я і показую. Ще можна сказати, що Луцьк отримав, в принципі, то магдебурзьке право всередині 15 століття, ну і потім під кінець повторно отримав
Він отримав магдебурзьке право вперше в 1432-му, повторно в 1497-му році. Це тільки визначає юридичне сприйняття цього міста в Європі. Це, в принципі, надзвичайно важливий факт, але якби для нашої історії важливіше інше, важливіша роль цього міста, в принципі, в історії Русі України. І роль, вона надзвичай велика. В цьому місці є от замок Любарта. Любарт – це один з князів, один з великих князів династії Гедиміновичів. Любарт був великим князем Волинським та Галицьким. Він був безпосередньо сином Гедиміна і молодшим братом Явнута, Кейстута та Ольгерда. І, в принципі, він один з останніх носителів корони Русі України. Корони Русі України, тобто корони ще Данили Романовича. В цьому плані він спадкував Юрію Болеславу Тройденовичу, який полишив цей світ в 1340 році. В принципі, сам Юрій Болеслав Тройденович, його попередники, вони іменували себе королями Русі. Це Лев ІІ Юрійович, це Андрій Юрійович, також Гедимін, в принципі, якийсь час хотів спадкувати і бути королем Русі. Там все достатньо цікаво. Там все достатньо цікаво. Але Любарт, він приймав, до речі, і християнське хрещення як Дмитро. І він також мав походження Пінській лінії і від, власне, нащадків Данили Романовича. Не зовсім розумію безпосередньо, якби як, скоріше за все, по дружині Скуманда, одного з тодішніх литовських князів. Тому що княгиня Яна, чи як її похрестили, як Єва Полоцька. Це третя дружина великого князя Гедиміна, вона була матір'ю Любарта. І цей Любарт, в принципі, враховуючи різні династичні перипетії, які тоді існували в Русі Україні, він бачив себе і хотів спадкувати не тільки по лінії Великого князівства Литовського, а і по лінії корони Русі. І, в принципі, в нього були великі державницькі плани, під захист і для впровадження яких він будував, ну, зокрема, цей замок. Тексти рахманської традиції відзначають його як вкрай мудрого правителя. І, в принципі, і в офіційній історичній трактовці він також шанується. Тут бачимо, зокрема, пам'ятну табличку на честь Івана Виговського на музеї художнього мистецтва в замку Любарта. Це один, в принципі, з гетьманів Русі України. Бачимо його булаву з сонячним знаком, бачимо його герб з пізньою тамгою. Тому що тамги – це ця тема, яка зберігалась на протязі довгих століть, власне, Рюриковичами, і дійшла до козацької еліти. Бачимо портрети, в принципі, шановних козацьких лідерів і також їх тамги. А все чому? А все тому, що це ще повелося з Великого князівства Литовського, з Київської Русі,
з династії Рюриковичів, яка зберігала це з часів Боспору, з часів Сармації. Власне, в якийсь час, коли в Польщі то були хвилі на покатоличення всього населення, то були хвилі навпаки на відродження якихось патріотичних ведичних тем, то, власне, в якийсь час проголосили епоху сарматизму. Сарматизму як, в принципі, символ відродження, власне, оцих от, власне, рідних, ісконних україно-польських сарматських коренів. Так от, Любарт був, по суті, патріотом Русі України і тим, хто хотів Русь-Україну відроджувати, тим, хто хотів Русь-Україну зміцнювати, і був вірним сином свого батька, великого князя Гедиміна. Гедиміна, який є засновником Вільні і, в принципі, дуже важливим архітектором збирання Русі з територій Литви. Нинішня московицька трактовка інколи через своїх адептів в коментарях під моїми відео піднімає насміх, що як це зібрати Русь з Литви, але під словом «Русь» я тут маю на увазі державу Русі, а не Русь в вузькому смислі. Зрозуміло, що Русь в вузькому смислі – це, власне, Київщина, Центральна Україна, на часи вже Любарта – це Центральна і Західна Україна. Литва також в вузькому смислі, ну, власне, Литва – території, там, де нині Вільня, і частина тих територій, які нині є білоруськими. Більша частина Республіки Литви в давнину звалась Жемайцією. Тобто також є Литва в вузькому смислі. А Литва в розширеному смислі – це держава Литви. Це, власне, держава Гедиміновичів, які з опорою на місцеве населення, з опорою на тих вицязів і воєвод, які тікали з Русі внаслідок різних обставин, з опорою навіть на шляхетні роди Русі, які не хотіли підкорятись Орді. Наприклад, на територіях Московії тамошні люди вирішили піддатись Орді і фактично стати Ордою. В самій Задонщині і інших російських текстах їхні предки звуться Ордою Заліською. Тобто вони стали однією з орд, як була Орда Ногайська, там інша якась. От була Орда Заліська. Наші на це не хотіли йти, наші не хотіли перетворюватись, ну і не могли перетворюватись, тому що у нас інша культура, ми не могли просто, ми стільки століть, борючись з ордами половців і всяких інших, не могли вподобатись ним. Наші еліти робили ставку на Гедиміновичів, бо Гедиміновичі, не притримуючись християнству, були незалежні від християнської релігії. Це основне те, чому Литва змогла зробити те, що не змогла зробити Русь. Литва в вузькому смислі і Русь в вузькому смислі в цій фразі. Гедиміновичі змогли зробити те, що не змогли зробити навіть руські королі. Бо руські королі, той же Данило і інші, вони знаходились під певним впливом з боку християнської ієрархії. І хоч Данило не допускав якогось впливу на свою свідомість з боку християнської ієрархії, тобто прийде до нього якийсь митрополит і скаже: «Орда, це кара Божа, треба піддатись, треба не опиратись, бо це зло, бо це за наші гріхи, все таке». Він скаже: «Добре, дякую за проповідь, але я краще збудую ще один замок, але я краще укладу ще один союз, бо, ну що ж, може так і треба, як ти кажеш, але я маю свою точку зору, до побачення». Але
Цей же митрополитик прийде до якогось галицького боярина, оце все йому в мозги насуне, і скаже: «Князь поганий, він тебе кине на татар, татари тебе вб'ють, і твого сай, твого там якогось зяцька». І цей скаже: «Ну, а може нам знов зрадити, знов якось спробувати прибити нашого князя?» «Ну, а чому би і ні? Будемо, як от на Московщині». Ну, тоді Московщина ще не звалась Московщиною, Залісся. Тобто, будемо, як в Заліссі, під Ордою. Якби. Ну, а що, ці прогнулись, і ми прогнемося. От у них Олександр Невський, який прогнувся так глибоко, що взагалі не вилазить з-під Орди. А у нас цей щось не хоче під Орду прогибатись. Може, якби той варіант кращий». І таким чином Данило Романович, не зазнаючи впливу на власну свідомість, все ж зазнавав впливу на власну долю з боку християнської ієрархії. А в Литві не було такої широкої мережі християнських церков. В Литві не тільки самі князі, а і їх безпосереднє оточення сповідували різновиди дохристиянських ведичних вірувань, тому якщо до них і міг би прийти якийсь християнський митрополит, чи там єпископ ще менш значущий, чи ще хто-небудь, і сказати: «А треба зробити так і так, тому що це так Бог хоче», вони б сказали: «Хто? Який Бог? Перун? Він мені такого не казав. Велес? Ну, хай самі робить, якщо йому треба. Що від нас то треба?» І все. І на цьому би питання завершилось. Так, там можливі були якісь чвари, можливі були якісь розхитування, і Тевтонський орден цим користувався, але, в принципі, внаслідок ідеологічної невразливості для християнських ієрархів Литва була тою силою, яка збирала Русь воєдине і боролася проти Орди, і, в принципі, могла протистояти навіть Польщі в спробах захопити території Русі. Польща на той час, по-перше, була сама роздроблена після того, як Ярослав її роздробив. За кілька століть до того Польща була союзником Святополка, якого переміг Ярослав Київський, Ярослав Мудрий. І для того, щоб ослабити Святополка, Ярослав, в принципі, то вирішив знищити польську державність. Для цього він, в принципі, уклав угоду із німцями, із чехами, із іншими. І після смерті Болеслава Великого, він, Болеслава Хороброго, він, по суті справи, зробив роздробленість Польщі, де вже не було якогось потім єдиного лідера, а там були так звані князі-принципси. Тобто, ну, знову ж таки, як з лідерів польських регіонів ставав головнішим, але все там також було хитко. І фактично до династії Ягеллонів Польщі як єдиної держави не було, а Померанію, Сілезію і деякі інші регіони відцяпали собі німці. Але внаслідок того, що Данило Романович йшов там на всякі угоди і так далі, то, в принципі, і деякі польські, і угорські можновладці мали свої права на корону Русі, так само, як і королі Русі пробували в інші часи утвердитись в Польщі. Так що це було не тільки так, що Польща до нас лізла, це ми лізли до Польщі, Польща лізла до нас. Не було тоді ні нас, як нинішньої України, не було тоді ні Польщі, як нинішньої Польщі. Була Русь, як значна частина фактично України, але в цій Русі були окремі інтереси боярства, окремі інтереси християнського духовенства, окремі інтереси династії королів Русі, і були, звісно, польські різні територіально-політичні об'єднання, у яких також були свої окремі інтереси.
час від часу з'являвся максимально такий цілісний ватажок польських територій, який вдирався на наші території, чи хтось з наших вдирався на ці території і пробував щось захопити. Ну що ж, було таке. Не треба це перебільшувати в своєму значенні. Але, по суті, то справи, вся ця історія не давала можливості якоїсь суттєвої перемоги, якогось суттєвого просування в справі зміцнення Русі. А гедеміновичі, які були невразливі до християнських ідеологічних впливів, до християнських інтриг, відповідно, були невразливими для Орди. Орда не мала ніяких впливів на гедеміновичів, і тому більшість династій Русі, не дивлячись навіть на те, що вони шанували Ярослава як свого предка, не дивлячись на те, що вони вважали, що литовські князі є нащадками Святополка, якого вже на той час кілька століть звали Окоянним, от не дивлячись на це все, все ж таки на ну і князі, і бояри, і інші часто розуміли, що Литва – це єдина сила. Литва як держава, а не як народ – це єдина сила, яка може відродити Русь також як державу. Тобто ні Полоцьк, ні Полоцька держава, ні Київська держава, ні Галицько-Волинське королівство Русь – яке в якісь часи контролювало Київ, в якісь дні, ні Чернігівська держава. Вони не могли би стати повноцінними новими центрами Русі, бо вони і дуже близько були до Орди, і там було багато сил християнської ієрархії. В кінці кінців там було багато монастирів, і в випадку чогось ці монастирі могли бути використані татаро-монгольськими силами для власної логістики. Литва була в лісах, Литва була далеко, і Литва не мала ніякої залежності від християнської ієрархії. В Литву не могли пройти, в принципі, суттєві сили татаро-монгол, а в тих випадках, навіть коли Данило начебто вів татар на Литву, він так їх вів, що вони по більшій частині передохли в дорозі. І повідомляв своїм литовським колегам, що, знаєте, я тут веду цих, ви там вже готові, вже можна приводити, чи ще ні? А, ну добре, ну за прикладом Моїсея ще їх повожу тут по лісах. Може, і вони і самі здохнуть. Ну, а деяких тих, які були ворогами і основних гедеміновичів, і Данили, на таких він міг і дійсно зводити татар. Чому б ні? Так що все було складно, все цікаво, і Любард, по суті, був не зайдою на наших територіях, а він був і нащадком Рюрика, і трохи нащадком Данили, і безпосереднім сином Гедеміна. І ось, власне, замок, в якому є ще й музей книги, фото з якого і відео раніше вже представлені. І цей музей книги також для нас важливий, бо, власне, зараз багато хто каже, що історію не можна вивчити, історичним джерелам не можна довіряти. Ми насправді не знаємо, як воно в ці древні часи що було. Може, все хтось там підробив, може, а може й не може. Це, як правило, все люблять казати московити з двох причин. Ну, по-перше, деяким з них дійсно лінь взагалі розбиратись в історії як власного народу, так і народів сусідніх. Їм легше живеться, коли вони дивляться на міфи і мислять через призму міфів. Тому що міф, як казочка, виглядає цікавіше.
складно ж вивчати, як це насправді так було, що от дійсно і предки московитів, і предки русинів деякий час були в складі єдиної держави, але при цьому ми зовсім не один нарід, а протилежні народи. Ми нащадки творців тої держави Київської Русі, вони нащадки підданих тої держави залістів. Це зовсім різні поняття, це зовсім різні явища. І більше того, це явище не зовсім для них приємні, бо вказують на їхню підлеглість, на їхню вторинність, а їм хотілося б бути на першому місці. Більше того, от їхні деякі діячі створили міф про Гедиміну, про Рюриковичів, як про їхніх князів, а про Гедиміновичів, як про просто литовських зайд якихось. І їм так зручніше, ніж розбиратися в тому, хто там приходився кому батьком, хто кому дядьком, і все це. Навіть нашим багатьом зараз діячам легше, щоби московитам не пояснювати це все, нашим легше сказати, та що ви нам цей міф розказуєте, ви навіть не можете довести, що Рюрик був, а вже кажете, що ви його нащадки. В цьому наші блогери безпосередньо праві, бо якщо для мене, наприклад, умовно кажучи, якщо я не знаю паролю від якогось банківського акаунту, на якому зберігається мільярд доларів, то у мене цього мільярду і нема. Цей мільярд фізично, то він десь, звісно, що є, але от у мене до нього доступу нема. Значить, для мене його нема. Наприклад, якщо якісь люди не читали історичні тексти, то історичні тексти є, але оскільки вони ці тексти не читали, знань з них не мають, то для них цих текстів нема. Ну і от, якщо московити не мають вміняємого розуміння, ким був Рюрик, чим він займався, чий він взагалі предок і так далі, то можна сказати, що для таких московитів Рюрика той не було. І єдине, про що такі московити можуть говорити, то це про міфи, які вони про цього Рюрика створили. Так от в чому справа, що якщо читати книжки, то можна дійсно розуміти, ким для нас був той чи інший князь, і тоді цей князь, по-перше, генетично він той чи інший князь наш. Ну, наприклад, цей же Любард, що музей інші, ці музеї, художній музей, там інші музеї знаходяться в замку Любарда. Так от, Любард наш князь, але він наш тільки якщо ми знаємо, ким він був. Бо він історично наш, це безперечно. Але якщо не вивчати, ким він був, не вивчати, чим він займався, то як можна повністю казати, що він наш, якщо ми про нього нічого не знаємо? Щоб він був повністю нашим, ми маємо його знати, ми маємо про нього читати, ми маємо його шанувати. Ну і відповідно книги, літописи, древні джерела – це те, що нам дає можливість, щоб ті чи інші, власне, аспекти нашої історії дійсно були нашими. Щоб вони були нами засвоєні, щоб ми зробили якісь висновки, власне, з тих чи інших віх нашої історії. Бо історія була і пройшла. А що вона значить для нас? А як ми можемо, що ми можемо винести з тої історії? Бо от, наприклад, була та сама Переяславська Рада. Багато хто знає про Переяславську Раду, але мало хто знає наслідки її. Наслідки її для України стали вирішальними на багато століть. І в якійсь мірі навіть нинішня війна є наслідками Переяславської Ради. А все ж чому? Тому що з московитами не можна
мати ніяких справ, ніяких угод. Це висновок, це наслідки. Якщо ми це розуміємо, значить ми, ну, далі вже є вірогідність, що не відтворимо помилки попередніх поколінь. Якщо ми це не будемо розуміти, можемо знов і знов ставати на одні й ті самі граблі. Поки буде вистачати сил, будемо на цих граблях стрибати. І в цьому не буде ніякого історичного смислу, в цьому не буде ніякого розвитку. З цього не буде нічого хорошого ні для нас, ні для наших нащадків. А має бути по-іншому. Історію слід осмислювати, історію слід розуміти і виносити з неї висновки. З ведичної точки зору історію немає смислу вивчати як набір дат. Тобто Авраам родив Ісака, Ісак Іакова і в такому дусі. Слід розуміти, ну, як набір дат чи подій. Слід розуміти, що та чи інша дата чи подія для нас означає тут і зараз. От якщо з тим же прикладом, наприклад, Авраам родив Ісака, що це означає для нас зараз? Ну, для нас зараз це означає, що от в кінці кінців в цій ієрархії, в цій генеалогії з'явився Ісус, і от зараз християнство і так далі. Добре, це значення зрозуміло. Але, а чи знаємо ми генеалогію наших князів, наших святих? Тих святих, які творили і зберігали нашу державу. Бажано б її також знати. І я прикладаю зусилля для того, щоб ці знання до вас донести. Тому прошу допомоги, власне, в розповсюдженні результатів моїх старань. Ну і бажаю успіхів в осмисленні і правильному розумінні.